А чи раптом не мутував коронавірус в Україні, досліджувати вже з понеділка візьметься в лабораторіях. Таке анонсував головний санітарний лікар Віктор Ляшко. І за основу, каже, візьмуть зразки біоматеріалів хворих саме з Івано-Франківщини. Результати, є нові штами чи ні, оприлюдняться за 4 дні після запуску процедури. А на сьогодні коронавірусна статистика така. Понад 6 тисяч хворих інфікованих. Тих, хто одужав, більше ніж 4,5 тисячі. Летальних випадків 73. У лідерах антирейтингу, окрім Івано-Франківщини, Вінницька, Чернівецька, Львівська області, а також Київ. Тести минулої доби на ковід зробили понад 67 тисяч українців.